У Мукачеві 30 червня в мікрорайоні Поланок сталася пожежа. Як відомо, загорівся готельний комплекс, вогонь охопив і сусідній будинок. Сьогодні, 30 червня, близько 16 години сталася пожежа. Вогонь охопив готельний комплекс у Мукачеві на вулиці Графа фон Шенбурна, що розташований в мікрорайоні Паланок. Вогонь був настільки сильним, що пожежні машини одна за одною приїздили гасити полум'я. Вогонь охопив і декілька сусідніх житлових будинків. Ану, будь ласка, не на кадр. Куди йдете? Ви знущаєтесь. На момент нашої зйомки на місці події працювало 6 одиниць техніки від 3 державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачева та добровольців церковної пожежної команди села Дерцен. Усього 26 вогнеборців. О 17 годині 10 хвилин пожежу локалізували. Інформації щодо постраждалих немає.